по-перше, ця інформація вам ніхто її не надасть, вона ДСХ-шна для службового користування і не може розповсюджуватися ця інформація, ні скільки призвали, ні скільки загинуло людей, ні скільки у нас зараз знаходиться в лавах Збройних сил України. Тому це питання, якщо можна задавати, то тільки представникам Збройних сил України або ОТЦК в області. Що стосується, треба розділяти поняття таке, що таке мобілізація, що таке роздача повісток. І що таке люди, які поїхали захищати, виконувати свої долги, захищати Україну. По-перше, питання роздачі повісток – це лише інформація для того, щоб людина приїхала до військомату і, відповідно, оновила, актуалізувала інформацію про себе. У нас, наприклад, можете так і зафіксувати, 1200 депутатів знаходиться на території Полтавської області, а інформація актуалізована тільки по 700. Просто депутати не хочуть актуалізовувати по собі інформацію. Наприклад, пан Карпов один з них, пан Каплін один з них, які чомусь тільки нам з медіа говорять, що вони, як тільки країна скаже, вони зразу опиняться і будуть захищати. Але на сьогодні не можуть прийти і актуалізувати по собі інформацію. По Капліну зовсім немає інформації, де він є на обліку. А відповідно, якщо немає інформації, де він є на обліку, то відповідно він його ніде немає на обліку, і він повинен, як нормальний чоловік, депутат, стати прикладом, прийти і відповідно показати і актуалізувати по собі інформацію. Далі, після того, як у нас військовозобов'язаний приходить до військомату, він проходить лікарську комісію, по результатам якої він може бути, по висновку лікарської комісії, непридатний, можливо, обмежено непридатний бути, або обмежено придатний і придатний для Збройних сил України. А потім вже він отримує відсрочку і потім вже йде процес мобілізації. Якщо така людина потрібна в лавах Збройних сил України, він отримує вже документ, що до його викликають, вже до навчання і потім проходження служби в лавах Збройних сил України. Тому це процес нормальний, в воюючій країні абсолютно законний. Вважаю, що наша ОТЦК працює нормально в цьому питанні, і я вам хочу сказати, що велика кількість людей ще не потрапили до військоматів і не пройшли військово-лікарські комісії.